Коли забору не було, діти грають в футбол тут, перед будинком там, і копається м'яч. М'яч вилітає на дорогу, машини їдуть. Так м'яч вже не полетить, дитина не вилетить на дорогу. Нещасного випадку не буде. Огорожу завишки 2 метри у дворі будинку за адресою Лермонтова, 5А спорудили минулого тижня, розповідає голова ОСББ Віктор Попар. Зробили це за ініціативи мешканців. Благоустрій, щоб був біля будинку, нормально. Кажу вам, ми посадили 50 туйок, 30 туйок вкрали, посадили 10 кустів роз. Залишилось 3. Це рішення було загальних зборів ОСББ. Обезопасили дітей, які граються у нас під будинком. Мамочки остають на столику, сидять, а діти бігають. На минулій сесії рівня ради 22 серпня землю на Лермонтова, 5А передали в постійне користування тамтешньому ОСББ. За словами міського голови, землю парканом відгородили незаконно. Відтак міський голова скликав з цього приводу позачергову сесію. Ми виділили земельну ділянку, і я вам скажу відверто, що я, ви знаєте, я завжди лобіював виділити земельну ділянку для ОСББ. Ну це так чудо сталося, що я поїхав буквально після сесії, вони ще не отримали рішення, дивлюсь, будується двохметрова огорожа. Я був шокований. Я розумію їхнє бажання городити, але якщо кожний будинок, якщо зараз, ми державні люди, ми тут представляємо інтереси всього міста, якщо кожний будинок зараз буде городити з такою огорожею, ми перетворимо місто, я не знаю в що. Коли, наприклад, комісія виїжджала туди два рази, ми побачили, що є дитячий майданчик. Але ми живемо в мегаполісі, в місті, там є багатоповерхові будинки. Ми вважали, що цим майданчиком будуть користуватися не тільки мешканці цього будинку, і тому вони отримали дозвіл. Треба розуміти, наша – це загальна територія, і ні від кого, ніякими парканами не повинні відгорожувати. Я не проти, щоб цю земельну ділянку розглянули, виділили повторно їм, але на таких умовах, як ми з вами виробимо. Нам треба створити комісію, бо це проблема не тільки цього будинку буде. Це буде проблема всіх будинків. Це ми просто перший раз нарвались на це. Врешті депутати Рівненської міської ради проголосували за повернення земельної ділянки на вулиці Лермонтова, 5А у власність міста. Паркан голову ОСББ зобов'язали знести. Однак той сказав, що робити цього не збирається і готовий вирішити цю справу у суді. Аліна Примак, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.